Продовжуємо судове засідання. Якщо інших клопотань немає, ставить наголені питання щодо можливості перейти до розгляду по суті зазначених справ. Немає заперечень? Ні, немає. Тут список відповідає міністру замовних умов, виступу звернувся кандидат на посаду міського голови Короленка Кирил Віталійович, генеральні компанії «Нова Одеса» не з'явилася, Одеська міська виборча комісія не з'явилася для розписки про їх сповіщення. Відмовив від позову кандидат на посаду Одеської міського голови, чи хто його представник не відмовився, тому суто проти підтвердження справи по суті, знову дивися представнику позовача. Приводом до звернення з відповідним позовом, що розглядається по даній справі, спробувала власне наявність порушень з боку відповідача по даній справі. Це товариство з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанія «Нова Одеса», який власне належить телевізійний канал «Перший міський». Кандидату на посаду Одеського міського голови по ЗВЧ Коваленку Ігорю Віталійовичу була відома інформація про проведення, підготовку та проведення 22.05.2014 року у прямому ефірі зазначеного телевізійного каналу публічних дебатів за участю інших кандидатів на посаду Одеського міського голови, а саме Гурвіца та Труханова. З цього приводу позивач, керуючись законом України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, зокрема, його статтями 11, 13, статтями 47, 50 і 55, звернувся, намагаючись реалізувати власне свої виборчі права та права на передвиборчу агітацію як кандидат на посаду Одеського міського голови, звернувся в першу чергу безпосередньо до посадових осіб відповідача з письмовим зверненням з приводу надання йому на рівних можливостях та на рівних умовах, рівних можливостей на рівних умовах щодо участі у відповідних публічних дебатах. Це звернення було оформлено письмово, письмово було вручено під розпис відповідній посадовій особі відповідача, про що була отримана відповідна відмітка, тобто підпис із зазначенням дати отримання на примірнику такого звернення позивача. Даний документ в вигляді копії доданий до матеріалів даної справи, тобто до нашого адміністративного позову, який поданий до суду. Таким чином, завчасно, будучи повідомленими про наміри та побажання Коваленка приймати участь у відповідних публічних дебатах 22.05.2014 року у прямому ефірі телеканалу «Перший міський» разом із іншими кандидатами на посаду Одеського міського голови, а саме Гурвіцем і Трухановим, керівництво відповідача не вчинило дій зустрічних з метою дотримання вимог закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів в частині надання саме рівних можливостей та рівних умов для участі всіх кандидатів у заходах передвиборної агітації. Таким чином, внаслідок дій відповідача та одночасної його бездіяльності, яка виразилась власне і в пасивному сприйнятті вимог позивача щодо надання йому доступу до прямого ефіру 22.05.2014 року, вплинуло на те, що позивачу були надані нерівні можливості в порівнянні з іншими кандидатами для участі в заходах передвиборної агітації. Що стосується власне визначення як заходу передвиборчої агітації, саме проведення публічних дебатів. Це питання порушувалося ще під час спілкування Коваленка з представниками відповідного телеканалу. Це зафіксовано на відео та надано в вигляді цифрового носія компакт-диску до суду разом із позовом. Так ось, на цьому відео вбачається, а також були телефонні розмови Коваленка з певними посадовими особами ще до того, телерадіокомпанії «Нова Одеса» з приводу надання йому рівних можливостей для участі у зазначених в позові публічних дебатах.
Разом з тим він отримав відмову. І відмова, зокрема, була мотивована тим, що участь у публічних дебатах Гурвіца та Труханова фактично не є формою передвиборчої агітації. Разом з тим, це не відповідає вимогам закону про місцеві вибори, на які я посилався щойно. А зокрема, це стаття 47, яка визначає те, що проведення публічних дебатів стосовно положень передвиборних програм та або політичної діяльності кандидатів на посаду міського голови є формою передвиборчої агітації. Це, зокрема, пункт 3 частини 5 статті 47 зазначеного закону. Враховуючи це, така відмова є неправомірною. Також статтями 11 та 13 вказаного закону передбачається обов'язок засобів масової інформації, незалежно від форми власності, надавати саме рівні умови та можливості для здійснення передвиборної агітації всім кандидатам, що також було порушено. Після цього, як Коваленко в телефонному режимі декілька разів отримав відмову з приводу такої участі у публічних дебатах разом з Гурвіцем і Трухановим 22.05.14 в прямому ефірі телеканалу «Перший міський», він фактично прибув на місце, де розташоване приміщення телеканалу «Перший міський» за адресою міста Одеса, Фонтанська дорога 11, 22.05.14, напередодні відповідних заходів. В той же день йому був надан нетривалий ефірний час протягом до 20 хвилин. Це було раніше, ніж проведення самих публічних дебатів між Гурвіцем та Трухановим. В результаті цього стислого часу, надання цього стислого часу, Коваленко отримав значно менше, можливостей для здійснення заходів передвиборчої агітації. Після цього, як вже є загально відомим, відбулись саме в прямому ефірі телеканалу «Перший міський» 22.05.14 заплановані дебати, які мали би відбуватися між двома кандидатами, між кандидатом Гурвіцем та кандидатом Трухановим. Разом з тим, ці дебати відбулись фактично одноособово, оскільки кандидат Труханов не з'явився на них, а в цьому заході, в прямому ефірі, приймав участь лише один кандидат, кандидат Гурвіц. З цього приводу Коваленко також вже в день проведення дебатів, безпосередньо, напередодні цього заходу, перед ним, звертався ще раз до відповідача по даній справі з проханнями, зі зверненнями щодо надання йому можливості такої приймати участь хоча б замість того кандидата, який не прибув до телеканалу у зазначений час проведення, дату та час проведення таких дебатів. Разом з тим також отримав відмову. Враховуючи все це викладене, порушення, які вбачаються з дій та бездіяльності відповідача, фактично виражені в недотриманні вимог закону про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки України, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів, а саме порушені статті, були порушені статті 11, 13, стаття 47, 50, 55 вказаного закону. З огляду на це, відповідно, позивач звернувся у передбаченому Кодексом адміністративного судочинства України порядку до Приморського районного суду міста Одеси з вимогами, які викладені нами в позові, про визнання протиправних дій та бездіяльності відповідача та визнання таких дій та бездіяльності такими, що суперечать Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Ще раз наголошую тільки на тому, що неодноразова відмова з боку відповідача мала місце, вона зафіксована є. Крім того, нами в якості доказу додано до позову з матеріалами відповідний цифровий носій, як я казав раніше, в якому також ці один з епізодів, щонайменше, також зафіксований вже в відеосюжеті. Більш того, загально відому інформацію, оскільки така інформація опублікована в засобі масової інформації, була в режимі прямого ефіру, є те, що різниця часу на передвиборчу агітацію між Коваленком та іншим кандидатом на посаду одеського міського голови Гурвіцем, який приймав
участь у прямому ефірі 22.05.2014 склала саме те, про що ми зазначали раніше. Тобто це 20 хвилин і період часу близько години. Така інформація дійсно може вважатися загальновідомою, оскільки такі заходи транслювалися цим каналом у прямому ефірі. Відповідно, 22.05.2014 року ввечері. З огляду на ці порушення, які мали місце 22.05.14, зважаючи на вимоги закону, зважаючи на те, що рівні можливості не були надані різним кандидатам для проведення заходів передвиборчої агітації, саме в рамках проведення публічних дебатів на телебаченні в прямому ефірі телеканалу «Перший міський», ми просимо задовільнити позов в повному обсязі, визнати дії та бездіяльність відповідача протиправними. Дякую. Пару питань. От взагалі вказаний запис на теледебати. Як він проходив? Тобто він знав, що буде виступати Лубіс і Труханов. Виступав він один в оці 20 хвилин. Чи з кимось? Як от вказаний проводився? До цього дійсно був наданий стислий ефірний час, як я вже казав, позивачеві тим же самим каналом, тобто першим міським, саме 25.05.14 також. В цей час він приймав участь в студії в передвиборчій агітації фактично з іншим кандидатом, прізвище зараз я точно не назову. Це не був ні кандидат Гурвіц, ні Труханов, що важливо для цієї справи. А саме те, чого вимагав в тому числі письмово від відповідача кандидат на посаду Одеського міського голови Коваленка, тобто позивач по даній справі, дати йому можливість присутнім бути та приймати участь у дебатах, які проводились Гурвіцем та Труханом, мали би проводитись вдвох, то саме в цьому заході йому було в черговий раз 22.05.14 відмовлено для прийняття участі. Він не був допущений до цього заходу. Просто враховуючи ці документи, можливо, вказаних якихось документів у мене немає, враховуючи те, що немає іншого відповідача. Можливо, якась є угода, що саме Коваленко підписував угоду, що він буде виступати з вказаним кандидатом, якого ви зараз не пам'ятаєте, Гурвіц буде виступати з Трухановим. Чи вказаних угод взагалі немає? Як сама процедура? Тобто кандидат приходить, я хочу виступати, і це як, сам ведучий розподіляє, з ким він буде виступати? Чи якась згода на це є? Чи, можливо, і Коваленко вклав угоду з... Можна візуально виступати з якимось кандидатом. Ваша честь, однозначно достовірно на це запитання я не можу надати відповіді через відсутність особисто в мене такої інформації, але наскільки я розумію закон, то будь-яка участь у передвиборчій агітації за допомогою засобів масової інформації, вона певним чином регламентується. Це дійсно укладення договорів. Звичайно, мабуть, є певні документи до цього, але це дійсно питання до відповідача. Я особисто не володію такою інформацією. Лише тільки зазначаю про те, що за запрошенням саме телеканалу ці особи прибували для участі в такому прямому ефірі. Чому можу таке стверджувати? Сьогодні відбувалось інше судове засідання у Одеському окружному адміністративному суді за участю довіреної особи кандидата на посаду Одеського міського голови Коваленка, тобто за особисто моєю участю, та з іншого боку за участю довіреної особи на посаду кандидата Одеського міського голови від Гурвіца. Що стосується питань, які там порушувались, саме ось там представник відповідача, тобто кандидата на посаду міського голови Гурвіца, зазначав про те, що Гурвіц був, зокрема, запрошений на перший міський телеканал 22.05.2014 року з ініціативи відповідного телеканалу, який по даній справі зараз є відповідачем. Тому я розумію, що ці особи запрошувалися телеканалом, але той формат, який та тривалість часу для їх передвиборчої агітації, та той формат, який мав місце фактично в прямому ефірі, він визначався, я так розумію, відповідачем. І, звичайно, він інакше ніким не може визначатися, оскільки відповідач транслює прямий ефір, транслює телевізійний сигнал, і таким чином технічну сторону повністю виконує саме відповідач по даній справі. Тобто неможливо без згоди телевізійної телерадіокомпанії «Нова Одеса»
було б приймати участь у цих заходах і мати або 20 хвилин часу, або годину, або якийсь інший відрізок часу на передвиборчу агітацію. Тобто ми розуміємо, що це все, звичайно, регламентовано, але це різні умови, які надані, різні відповідно відрізок часу. Дякую. І останнє, мабуть, питання. Ви вказані теледебати, вони проводяться за якісь грошові кошти, кандидати повинні сплатити, чи це є якийсь бюджет, бюджети, чи це взагалі безкоштовно? Така інформація особисто мені зараз не відома, це фактично запитання також до відповідача. Зрозумів. Хорошо, дякую. Після ж підкладі досліджуємо докази, які були надані, судячі докази.